Народ, всем привет! Клуб Пивнич Бокс. Зараз хочу показать, как можно в домашних условиях научиться бить боковые удары. Если вам, вас даже нема десь там на улице там мешка, чи немає спортзала там в вашем місті, чи ви там десь живете, не знаю, далеко від спортзала. Вот, можно просто вот в кімнаті в себе підійти до стенки, вот, праву ногу стоим фронтально, правим плечем вот касаемся стенки, левой ногой шагаем вперед на сантиметрів 30 и носочки розвертаємо в праву сторону під 40 градусов, 40-45. Вот. Піднімаємо ручки, стоим в стоечку и с этого положения наносим правый прямый, пяткою торкаемся до стенки и развертаем тоді ліву пятку. Вот. И выводим, торкаемся кулаком до стены. Локоть має бути с ключем параллельно пола. Представьте себе, что даже это якась полка, поличка, что можно поставить якийсь там стакан с водой, и чтобы он не мог разлиться. Рівно, параллельно пола локоть. И вертаемся назад в стоечку. И знову. Правий прямий б'єм вдоль стіни. І завертаємо ліву п'ятку. І наносимо лівий боковий. Торкаємося кулачком стіни. І знову вернулися, стали в стойку. Знову правий прямий, лівий збоку. Вернулись в стойку. Правий прямий вдоль стіни, лівий збоку, торкнулися стінки. От. І так повторяєте 3 раунди по 3 хвилини. І то же саме вже робимо на праву руку. І на правий боковий удар. Стаємо лівим плечем, торкаємося до стіни, ноги фронтально. Шагаємо лівою ногою вперед на сантиметрів 20-30. І розвертаємо носочки в праву сторону. Піднімаємо руки. І то же саме б'ємо, вже працюємо на правий боковий. Лівою ногою підвертаємо тільки п'ятку. От, касаємося стінки. От, раз, випрямили. І далі праву ложку заключуємо і б'ємо правий боковий. Касаємося стінки, рука паралельно пола, кут руки 90 градусів. І то же саме представляємо, що це якась поличка, що тут можна щось поставити, і щоб воно там не з'їхало, не перевернулось. Чітко паралельно пола рука. І знову вернулися в стоячку. Знову підвертаємо ліву п'ятку, торкаємося до стінки, ручку запускаємо вдоль стіни і розвертаємо праву п'ятку і торкаємося кулачком до стінки. То же саме робимо 3 раунди по 3 хвилини. Без ніяких шагів робимо, просто розвертаємо п'ятки на місці. Стоїмо в стоячці, розвернули, випрямили руку, випрямили і закрутили праву п'ятку, розвернули таз, плечі. При ударі, коли ви наносите от боковий удар, нанесли лівий прямий вдоль стіни і наносите боковий удар. Що з правої руки, що з лівої руки. Коли ви наносите боковий удар, плечі ваші, теж ви ставите плечі в одну лінію. Вони теж саме йдуть паралельно стіни. Ми там не тримаємо це плече, а розвертаємо його, ставимо в одну лінію, щоб воно було паралельно вдоль стіни. І стаємо в сторічку. І знову раз торкнулися п'яткою стінки. І заключуємо праву п'ятку, наносимо боковий, торкаємося стінки, плечі в нас вдоль стіни йдуть, от пряма лінія йде від локтя і до лівого плеча. Це йде пряма лінія вдоль стіни. Так що підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока, всім спорту.